Щодня ми втрачаємо Ужгород, втрачаємо його історичне обличчя, втрачаємо громадські зони, втрачаємо вільні простори та перспективи розвитку. З таким текстом з'явилася петиція про тимчасову заборону будівництва та реконструкції в історичній частині Ужгорода. І авторка Тетяна Смріга стверджує, що в обласному центрі одні об'єкти руйнують, інші спотворюють, а вільні зони забудовують. Мораторій забудови, перебудови в історичній частині міста. Справа в тому, що місто, наша історична частина, його в першу чергу, вже давно перетворилось на суцільну гарячу точку. Постійно щось руйнується, ми втрачаємо об'єкти один за другим. Таку ініціативу вже підтримали 289 жителів міста. Один з них – Олександр Овняк. Він каже, що підтримав петицію, адже й сам вбачає необхідність збереження історичної частини міста. Тут, наприклад, об'єкт Довженка 5, де була здійснена абсолютно безпрецедентна надбудова. У об'єкті Малий Галагов був надбудований ще один поверх, який псує історичне середовище. Якщо була здійснена надбудова в одному об'єкті історичної спадщини, то що можна робити з іншими об'єктами? У міській раді натомість запевняють, що всі роботи проводять без порушень, адже є затверджений історико-архітектурний план, де саме зазначено історичний ареал міста та режим проведення будівельних робіт. І всі вони узгоджуються з консультативною радою обласної адміністрації або відправляються на узгодження в міністерство. Крім того, що там в нас є дуже багато людей, які підтримують, що треба зберігати історичний центр міста, але ми маємо також не забувати, що в кожного, хто має в історичному центрі або в історичному центрі міста якусь нерухомість або має якісь наміри провести ремонтні роботи, також буде в них заперечення, що є їхня власність. Ми маємо все правильно проаналізувати. За словами Олега Буршовського, цього року планується провести роботи у кількох скверах, зокрема Небесної Сотні. Тут мають змінити покриття, замінити лавки та ліхтарі, відновити фонтан. Окрім того, на стадії процедури опитування вже є проектне рішення стосовно площі Театральної. Відновлення фонтану, який був колись, але в трошки в інакшому постасі, тобто без вже тої чаші, а має бути сухий фонтан, так називаємий, який буде тільки з-під землі. Крім того, мають бути впорядкування самої бруківки, яка там є. Ми бачимо, що вона є в незадовільному стані. Про цей проект громадськість також знає. Щодо нього люди мають свої перестороги. Я не за і не проти. Я за з дуже багатьма пересторогами. Це перше, все повинно відповідати законодавству України, у нас дуже часто це не відповідає. Друге, це повинно відповідати якомусь баченню міста загальному, якого у нас теж немає. Проєкт масштабний, якщо буде фінансування, можуть також розпочати ще у цьому році. Ну а петицію, яка швидко зібрала усі необхідні підписи, міська рада вже взяла до розгляду. Тож, чи буде мораторій, будемо знати вже незабаром.